Пошкодив дельти, він пошкодив спецчастини, він пошкодив контактний дріт, він пошкодив розтяжки троси. Щодо тролейбусів, які попали під час розриву контактної мережі, вони на зараз знаходяться на Тернопільській вулиці і на Львівському шосе. Ми що робимо в авральному режимі, міняємо маршрут і не пускаємо тролейбуси до стадіону, а направляємо їх в напрямку вулиці Молодіжної з Тернопільської, далі по Інститутській, тобто тролейбуси 7, 7А, 11, 11А, 17. Ми всі пускаємо зараз через вулицю Молодіжну Інститутську.